Ми продовжуємо подорожувати світом англійської абетки. І в цьому мені допомагають мої маленькі та розумні помічники Поліночка та Женя. І сьогодні нас в гості запрошує восьма буква англійської абетки. Дітки, а вам цікаво, як вона називається? Так! Тоді давайте скоріше з нею познайомимось. Буква H така цікава. Стовпчик зліва, стовпчик справа, а між ними є місток, що об'єднує їх двох. А тепер давайте разом скажемо, як звати її. H. Так, вірно, звати її H. Дітки, а тепер будьте дуже уважні, адже я для вас підготувала дуже багато цікавих малюнків, щоб краще запам'ятати нашу букву H. Тож давайте поглянемо на мій перший малюночок і скажемо, що тут на ньому зображено? Це гамак! Це гамак, правильно. Женя, для чого нам потрібен гамак? Щоб на ньому лежати та відпочивати. Щоб лежати та відпочивати. А якщо так уважно подивитися, то на яку букву схожий цей гамак? На букву H. Правильно, на букву H. Тепер давайте поглянемо на мій другий малюночок і скажемо, що ж тут зображено? Нитки! Правильно, це нитки. Поліночка, а скажи, а для чого нам потрібні нитки? Щоб шити гарний одяг. Щоб шити гарний одяг. А в тебе вдома є нитки? Так. Да. І у моєї мами. Теж є нитки? Так. Да. Нічого собі. А тепер подивіться і скажіть, на яку букву схожі ці нитки? На букву H. На букву H. Молодці. Так, переходимо до третього малюночку. Давайте поглянемо, що в нас тут зображено. Це гантель. Це гантель, правильно. Так, Женечко, ти як хлопчик скажи, навіщо потрібна гантель? Щоб займатися спортом і бути здоровим. Правильно, сильним та здоровим, щоб займатися спортом. А тепер подивись уважно і скажи, на яку букву схожа гантель? На букву H. На букву H. Молодці, і з цим малюнком ви впорались, відгадали. І останній малюночок. Подивіться на нього і скажіть, що тут зображено. Волейбольна сітка. Молодці, як ви швиденько відгадали. Волейбольна сітка. І вона схожа на букву H. Дітки, ви такі кмітливі. Ви впорались з усіма моїми завданнями, відгадали всі мої малюночки. Молодці. А тепер давайте разом намалюємо нашу букву H. Для цього нам потрібні аркуші паперу, олівці, ручки або фломастери. Тож давайте разом з нами, наші маленькі теледрузі. Що, дітки, а тепер покажіть, що у вас вийшло. Що ви тут намалювали? Як гарно у вас вийшло! Я впевнена, що і у вас, наші маленькі телеглядачі. А для того, щоб міцніше потоваришувати з нашою буквою H, я хочу розповісти вам про неї маленьку таємницю. Ви готові? Так! Тоді уважно слухайте. Буква H на початку слова перед голосною читається як звук Х. Нічого собі, яка цікава літера. Так, ця літера дуже незвичайна. А ще, дітки, буква H, як і всі букви англійської абетки, полюбляє грати. В минулій програмі ми вивчили, як буде гра на англійській мові. Давайте ще раз повторимо. Game. Вірно, тепер точно можна грати.
перед вами є 18 карток. З них вам треба вибрати 3, щоб скласти малюнок. Якщо малюнок ви складете правильно, то отримається слово англійською мовою. Деякі слова ви вже вивчили та повинні їх вже знати, а деякі будуть для вас новими. Тож давайте спробуємо. І хвостик. І що у нас отрималось тут? Кішка. Це кішка. Тепер давай прочитаємо, як англійською буде кішка. Cat. Cat – кішка. Кішка? Cat. А тепер голосно? Cat. Молодець, запам'ятала? Так. Так, а зараз подивимо, що у нас тут у Жені. Так, і що це? Подолунок. Це подарунок, так? Подарунок – це коробка, подарункова коробка. Англійською коробка як буде? Бокс. І ще раз? Бокс. І третій малюночок ти вже склала. Що тут зображено? Собака. Собака. Англійською ми вже вчили, як буде собака? Дог. Дог. Молодець, Поліночка, ти виконала це завдання, впоралася з ним. Зараз подивимось, що там Женя. Женя, ти вже повинен знати це слово. Що тут намальовано? Яблуко. Яблуко. Англійською яблуко буде як? Apple. Apple. Ох, як багато ми з вами вивчили слів англійською мовою. А щоб закріпити наші знання, давайте ще раз їх повторимо. Собака. Dog. Dog. Кішка. Cat. Cat. Капелюх. Hat. Hat. Яблуко. Apple. Apple. Коробка. Box. Box. Жаба. Frog. Frog. Дітки, а тепер скажіть мені, яке ваше улюблене свято? День народження. День народження. День народження. А ви знаєте, як свято буде англійською мовою? Ні, не знаємо. Англійською свято буде holiday. Давайте разом повторимо. Holiday. Правильно, holiday. А на день народження що прийнято робити? Дарувати та отримувати подарунки. Вірно, дарувати та отримувати подарунки. І сьогодні я вам покажу, як зробити подарунок власноруч. Дуже цікавий та солоденький. Тож, що нам для цього потрібно? Слухайте далі. Для майстер-класу нам потрібні вирізані з кольорового паперу сердечка, двосторонній скотч, ножиці та цукерки. Так, дітки, спочатку ми беремо наші сердечка ось ці та обклеюємо його двостороннім скотчем. Так, ви знаєте, що це таке, так? Ну, тоді поїхали. А тепер, як ви вважаєте, що ми будемо робити далі? Конфети! Будемо обклеювати наші сердечка цукерками, так? Да! Ось цукерочки. Тримайте. Давайте будемо чередувати кольором. Серце готове, солодке таке сердечко. Давайте поаплодуємо собі, тому що ви великі молодці.
Ну що, наші теледрузі, на жаль, час добігає кінця і нам треба вже прощатися. Сьогодні ми разом з Поліночкою та Женою вивчили дуже багато слів англійською мовою. Давайте ще раз їх пригадаємо. Собака – dog. Dog. Кішка – cat. Cat. Капелюх – hat. Hat. Яблуко – apple. Apple. Коробка – box. Box. Жаба – frog. Frog. А наш потяг Kids English Club прямує далі. Так що слідкуйте за нашими подорожами! Бувай!